«Цвіти». За цією назвою ховається величезна робота, яку кожного дня роблять волонтери, аби допомогти сотням українських діточок. Завдяки нашому сьогоднішньому герою та його команді, діти, чиє дитинство понівечила ракетами, сиренами і вибухами Росія, знову можуть посміхнутися, знову можуть насолоджуватися дитинством і мріяти. Артем Мазур, директор благодійного фонду «Діти України», герой програми «Обличчя сьогодні». Пане Артеме, я вас вітаю. Вітаю. Знаю, що ви нещодавно повернулися з великого табору вашого карпатського, де для дітей була яка програма? Давайте про це поговоримо. Да, вітаю, радий знайомству. Карпатський кемп – це особлива частина нашої програми, про яку ми мріяли спочатку, як ми започаткували наш проєкт. І вона передбачає, перше, це безпечне місце. Так, ми знайшли це місце на Чорногірському хребті, де немає сирен. Слава Богу, не було ракет і дронів, і всього, що ми знаємо, що може літати. І це прекрасне місце, де, знаєте, як настояща природа, бурхлива ріка, високі гори, одні з найвищих в Україні. І все це місце, воно якби робить нашу програму, вона її підсилює. Вона робить, допомагає просто нам робити нашу справу. Програма складається з того, що кожного ранку, в принципі, ми прокидаємося і ми робимо якусь пробіжку, хто хоче, побажає. Ми – це команда волонтерів і дітки, да? Що це за дітки туди приїздять? Це переселенці? Діти-переселенці, діти військових і всі, насправді, ті, хто були травмовані якимось чином війною. Тобто ми не ділимо дітей якось дуже сильно, але в першу чергу у нас діти-переселенці. Так. Угу. Ну, ті, кому потрібна допомога. Так, звісно. А ви кажете, травмовані – це фізично і або морально також? У нас в більшій частині діти – це які були травмовані психологічно. Угу. І от тепер можна про програму, коли ми зрозуміли, які там дітки, що ви там робили. Це ж кілька змін, правильно, було? Скільки заїздів, як табір? За літо ми зробили 4 зміни, більше 100 дітей отримали реабілітацію саме в горах. З тим часом паралельно працювали в містах наші благодійні клуби, куди діти ж просто поїхали на 8 днів в Карпати і повертаються в місто. І в місті ми продовжуємо підтримку і продовжуємо з ними заняття. Повертаючись до Карпат, самого ранку ми починаємо з пробіжки. Далі ми з хлопцями йдемо на турнічки і брусья. Після цього ми пірнаємо в холодну ріку. І після цього ми йдемо на сніданок. Також у нас гіди з кемпу, вони проводили розминку для всіх інших, хто хоче просто потанцювати, порухати своїм тілом і плавно прокинутись. Далі сніданок, а після смачного сніданку ми починали, власне, терапевтичні вправи з нашими психологами. Тетяна Давидовська – це моя подруга, і вона співзасновник проєкту «Світи», вона починає працювати з дітьми. Вона використовує всі підходи, які використовують США, Ізраїль, Європа у лікуванні травми. Так? Угу. Це арт-терапія, це музична терапія, угу. Це різного роду практики, які допомагають дитині рухатись, вивільняти там негативну енергію і все, що, скажімо, їй болить. Далі у нас програма розрахована таким чином, щоб дитина просто постійно була включена в процес. Тобто в них досить мало вільного часу, і команда ними постійно займається. Ми ходили з ними в гори, ми водили їх до гуцулів, ми сплавляли їх по річці, робили рафтинг. І крім цього, ми підняли їх на висоту там, 1700 метрів максимально. Так? Це не всі підійшли, піднялися, але для них це був якби, це певна мета досягнення якоїсь цілі. І деякі з них це зробили. Ви з ними спілкуєтеся там, звісно, коли проводите цей час. Що це за історії дітей? Ну, особливо, коли йде терапевтичне, психологічне заняття, вони ж розповідають свої історії. З однієї сторони, в нас діти фактично з цієї Східної України. Якщо говорити про дітей з Маріуполя, там є досить багато дітей, які пройшли наші програми і які проходили фільтраційні табори. Звісно, вони чули, як стирали їхнє місто, та їм просто вдалося втекти. І це заслуга їх батьків, що вони
І, можливо, знаєте, не тільки батьків, так, а чомусь там, як одна мама розповідала, ми вибрали не драмтеатр, а ми вибрали філармонію. І вони потім були свідками того, коли людей їх проводили до філармонії, вони це все бачили, так? І, наприклад, одна сім'я, в яких я особисто брав інтерв'ю, вони сказали так, що, наприклад, коли ми ходили за їжею або за водою, наш син нас просив іти когось одного, тому що чоловіки часто не поверталися, та? Тому що із-за обстрілів просто вони десь гинули по дорозі. Вдається дітей повернути в нормальне життя, хоч якось їх відволікти? Що після цієї програми в Карпатах, які в них відгуки, як змінюється їх стан? В загальному, що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо, що в них міняється хода, вона стає більш плавною, так? Не така чопорна, зажата. Вони можуть вільно дивитися в очі, вони хочуть дружити, вони хочуть продовжувати розвиватись. Тобто, якби це, що з ними сталося, воно дуже сильно їх травмувало всередині, і вони можуть навіть цього не показати ні батькам, ні комусь іншому, так? Лише через певний період часу вони тобі довіряють, і вони розповідають, що сталося, що їх по-дійсному болить. Наприклад, те, що вони не можуть просто повернутися додому, тому що будинку вже немає, так? Або міста немає. Тобто, от ми знаємо, як важливо для людини якась стабільність, так? Щось стале. І коли це зникає не своєї волі, тобто для них оце травматика, переїзд травматика, неможливість повернутися травматика, не знаю, звірі залишились там улюблені, так, там собака, кіт, ще хтось. І цей список, він є просто довжелезним. Тобто якщо людина, яка не мала жодної травматики, і вона, ну, подумає, ну, що таке там втратити ніби кота, так? А для дитини, ну, для людини, так, в першу чергу, це втрата, це друг, це член сім'ї. Так, у мене особисто родичі поверталися з Попасної, і вони приїхали практично без речей, але з двома котами. Так. І я просто своїй мамі, коли ми їх у Львові зустрічали, я їй сказав, слухай, мам, ну це говорить про єдину річ, це говорить про їхню людяність. Так і все. Я теж був шокований, коли був в Херсоні, коли стався підрив дамби, і людей евакуйовували на човнах, ми зустрічали їх на березі, і вони везли мінімальну кількість речей і своїх улюбленців. Так, це говорить про дійсно щире українське серце. А як взагалі з'явився клуб «Світи»? Тому що це ж не лише поїздка до Карпат, так? Це лише один з проєктів. Ви ж сказали, що і в різних містах, де живуть діти, там також з ними працюють. А що це взагалі за клуб такий? Ви знаєте, я згадував Тетяну Давидовську. Це людина, з якою ми зустрілися, поспілкувалися і вирішили об'єднати наші зусилля і створити проєкт «Світи». Так, вона людина з багаторічним досвідом, має оточення психологів, які мають гарний досвід, дитячих психологів. Ми підключили інститут психології, інститут миру і порозуміння, які якраз таки займаються питаннями конфліктології і поведінки між підлітками. Так? І розробивши програму, яка допоможе дітям вийти з травми, в першу чергу, адаптуватися і просто продовжувати жити, так, незважаючи на досвід, який вони отримали. Так, просто задача вийти з травми, стати сильнішими, продовжувати розвиток, продовжувати жити, любити, радіти і розвиватися. Я знаю, що ви допомагаєте не лише дітям, а їхнім батькам. Є окрема програма для, це психологічна, для батьків. Звісно, одне без другого не може жити. Дитину, яка якби зрозуміла, про що наша програма, вона приходить додому. Дома може бути різна обстановка, так? І важливо теж, якби батьки дуже радіють, тому що вони бачать, що їхнім дітям стає краще. Вони починають посміхатися, радіти, хочуть гуляти, хочуть приходити в клуб. Тобто, от фідбек від наших дітей, що місце, куди вони приходять, це їхній другий дім, так? А «Світи» – це їхня друга сім'я. І коли вони приходять додому, вдома може бути різне, давайте відверто. Може бути алкоголізм, булінг і так далі. Так? І важливо теж доносити певну інформацію до батьків, тому ми і працюємо з ними так само. Так, і батьки, які, чим людина стає старше, слухайте, всі хочуть увагу. Тому батьки так само приходять, у нас є такий
якби гарний процес, називається коло спілкування, коли ми сідаємо, якби є правила коло, що і кожен, хто в колі сидить, він може, є фасилітатор, який задає тематику, і кожен в колі якби відкривається, так? І батьки роблять те саме, що і діти, просто на своєму рівні. Це, звісно, закріплює успіх дитини, також прогрес її відновлення, коли і батьки також долучаються до цього. Ви сказали, що в кількох містах України є філії, да? Філіали. Так. Це які міста? Це Львів, Хмельницький, Черкаси, і дуже скоро ми відкриємо Житомир і Київ. Ви робите для них різні поїздки. Наприклад, що мені було цікаво, це гольфотерапія, так? У вас є такий... Я вперше про це почув, що за допомогою гри в гольф можна якось психологічно відновлюватися. Як це було? Дивіться, ну, з однієї сторони, коли ти попадаєш в місто, наш партнер в проєкті є відпочинковий комплекс під Львовом. І знаходячись просто в цьому місті, так, ну, я так скажу, що дітям просто зриває дах від того, що вони бачать в позитивному сенсі. Так, вони просто бігають по цим полям, парку скульптур, так, вони просто радіють, катуляються на траві, і вони просто шаленіють від цього масштабу, від того, що вони можуть побачити. Ну, а заняття в гольф, ну, це ж, знаєте, це просто захоплення може бути в житті, таке як грати в теніс, футбол чи гольф, і просто, знаєте, як трішки доторкнутися до цієї сфери і спробувати клюшкою забити м'яч, вдарити сильно різними клюшками. Професійні тренери приходять, їм розповідають це все. І це дуже сфокусований момент, коли ти тут і зараз і займаєшся саме цим. І звісно, що фокусування на м'ячі, фокусування на самій грі, воно якби допомагає тобі, зацікавлює в щось. Тобто воно витягує тебе однозначно зі стану і витягує в новий стан, так, де є гра, де є ціль, де є конкретні умови, правила і так далі. Повертає дитинство, можна так сказати, так? Тому що ми розуміємо, наскільки подорослішили наші діти зараз, навіть зовсім маленькі, п'ятирічки, як вони по-іншому, по-дорослому вже думають, переживаючи все це, що навколо відбувається, а це повернення в дитинство. Так і є. Так і є, просто неймовірне, просто звичайна радість. Наш проєкт повертає радість, це точно. Ми, знаєте, як робимо порівняння, є лампочка, яка, ну, така, знаєте, трошки пилом припала. От її можна взяти, протерти гарнітуркою, так, і вона починає світити. Тобто ти, як особистість, маєш, в принципі, світити. Так, і ми надаємо дуже багато різних ресурсів, які допомагають дитині продовжувати всесторонньо розвиватись. Навіть в час, коли були блекаути, так, ми проводили денні кемпи в містах, і діти розуміли, що немає онлайн-навчання, немає спілкування, і єдине місце, куди вони могли прийти, це на якісь такі програми. Можливо, хтось ще таке робить, і хай роблять, бо це класно. Бо дітям дуже важко адаптуватися в нових містах. Різна культура, дуже велика кількість кілометрів між там сходом і західною, наприклад, Україною, так? І це говорить про те, що треба адаптуватись. Що треба для цього робити? Просто спілкуватись з людьми, які тут живуть. І ми, в тому числі, ми беремо місцевих дітей для того, щоб ті їм допомагали адаптуватись. Тобто місце у нас кожному, і кожна дитина якби може проявитися як індивідуальність і просто розкритися, розкрити свій потенціал і просто презентувати його іншим, так, і не боятись того, що його хтось, ну, образить чи зашеймить. Так далі. Тобто будь-яка дитина, наприклад, в Хмельницькому, в Черкасах, може прийти до вашого клубу і сказати, мені потрібна допомога, не так? Не зовсім так. Ага. У нас є певний процес. Для того, щоб попасти до нас в клуб, ми проводимо дворівневу співбесіду. Ага. Сперше до нас телефонують батьки, і вони запитуються про програму. Так? І по певним критеріям вони можуть бути неуважними. Наприклад, хтось дзвонить там з Одеси і каже, чи можна до вас прийти. Ну, звісно, чи ви зможете їздити просто кожен день. А далі ми запитуємося, ми займаємося віком дітей від 12 до 16 років, і якби іноді там дзвонять нас 10 років дитині. Ну, ми кажемо, просто це спеціальна інша група має бути для такого саме віку.
І якщо це діти переселенці або діти військових, або будь-які діти, які травмовані війною психологічно, так ми можемо і фізично так само. Тобто, в нас місце кожному. Тобто до нас можуть приходити діти з особливостями, з протезуванням і так далі. Просто ми про це маємо знати. Ми повинні вчасно реагувати, якщо дитина має якісь особливості. І на співбесіді це якраз такі одні з питань, які ми маємо з'ясувати, подивитись на відносини між батьками і дитиною, запитатись про особливості, запитатись про вік, звідки приїхали, що знають про програму, бо дуже часто просто не знають. Ну, ми побачили рекламу, ми побачили, хтось сказав, типу, а що у вас? Ну, якби кожній сім'ї треба розповісти і потім запитати дитину, а ти дійсно хочеш сюди прийти? Тобі подобається все, що ти побачив там в Інстаграмі, Тіктоку там чи ще десь. І дитина сама приймає рішення. Тобто ми якби силою нікого не забираємо. От. І коли він робить вибір, окей, круто, то тоді він захоче розвиватися у всьому, що відбувається в кемпі. А хіба там щось може не сподобатися? Там же лише спілкування, відпочинок. Там же немає, наприклад, якихось домашніх завдань важких чи ще щось. Знаєте, це є такий внутрішній хрубачок, який сумнівається і такий тобі каже, та ні, може не треба, я не хочу, це ж нові люди, я тут нікого не знаю. А і є ще там другий голос, який каже, слухай, та давай вперед, дивись, як класно. Тут однолітки, тут всі такі самі, як і я. В нас, знаєте, є унікальна можливість, тому що діти приїжджають зі всієї України, і ми вчимо їх просто слухати один одного, ми вчимо розмовляти один з одним, так, і бути почутим. Це дуже важливо. Я знаю, що за кордон ви також возили дітей, були поїздки, приміром, в Німеччину. Ми приїхали вже у місто Швебіш-Гмюнд, воно знаходиться біля Штутгарту. На вколицях живе близько 2000 дітей-переселенців. Так, і в цьому місті ми якраз таки проводили програму, єдине вона називалась «Інтеграція», де якби акцент стояв на тому, щоб дитині допомогти інтегруватися в суспільство. Так, в даному випадку в Німеччині це нова культура, нова мова. І тобто дітям потрібна була правда і розуміння, що якби те, де вони зараз знаходяться, це невідомо наскільки часу. Тому треба тут і зараз робити певні дії. Треба вчити мову, треба вивчати культуру, треба поважати, що є навколо. Тобі держава дала можливості якісь, і треба бути вдячним, і треба якби намагатися або спробувати хоча б використовувати те, що тобі дає. Просто якби здобувати цей досвід в новому місці. І ви знаєте, навіть мер міста приїжджав на цю програму, і їм було цікаво взяти в нас інтерв'ю і поспілкуватися, і як це відбувається у них, тому що ніхто такого не робив ще у них в місті. І ми зараз плануємо пілотний проєкт, який допоможе їм це робити на постійній основі, так само, як в наших містах. Ну і, звісно, ми не забуваємо про те, що дітям потрібно нагадувати, що вони – це якраз те покоління, яке буде займатися відновленням країни. Так, і будучи там, не потрібно забувати про те, що очікує тебе в Україні, так, на нашій землі. Світи – це окремий клуб, який займається дітьми, правильно? Це ж одна з гілок вашого великого благодійного фонду «Діти України». Ви знаєте, це у нас фонд називається «Діти України», і основним проєктом «Діти України» зараз є це проєкт «Світи». І ми зараз будуємо мережу по Україні, тобто ми впевнені, знаєте, що зараз це потрібно просто в кожному місті, від малого до великого, і ця програма, вона потребує просто дітьми, треба займатися. І це потрібно робити вже і зараз, не закінчення чогось чекати, а просто ми це беремо і робимо. І ми це зробимо і тут, і за кордоном. І не будемо забувати про те, що за кордоном треба дітям розповідати про українську культуру і про те, що треба це знати і не забувати. Є ще волонтерська допомога, я про це. Це ж також одна з гілок фонду. Що це таке? Ви їздите на прифронтові міста? Чи ви надсилаєте цю волонтерську допомогу також дітям чи дорослим? Ви знаєте, у нас, починаючи з початку війни, ми просто якби
започаткували цей процес, і ми почали писати всім партнерам, клієнтам, друзям, які нам допомогли, якби просто там кормити декілька тисяч людей на самому початку. Так, коли була можливість і потреба, ми забезпечували генераторами певні місця. Коли була потреба в їжі в Одесі, ми забезпечували це і робили це там близько півроку. А потім сфокусувалися на тому, щоб займатися внутрішнім світом дітей. Тобто, ну якраз таки, коли ми їздили і просто харчування возили, так, для сімей, там, які жили в гімназіях, ліцеях, ми спостерігали просто за тим, що підлітки просто якби пригнічені, вони сидять в телефонах, там, планшетах, чи просто якби, ну такі, знаєте, не дуже подають життя. От, а хочеться, щоб, ну, якби це все в сторону, так, і щоб життя було наповнене, енергічне, незважаючи на те, що якби ми всі переживаємо. Ви почали відразу, так, з першого дня повномасштабного вторгнення допомагати людям, правильно я розумію? 3 березня був зареєстрований фонд, так. Одразу, тобто не було ніяких сумнівів, чим займатися зараз. Треба було направити кудись увагу. Ти не можеш продовжувати займатися тим, що ти робив там до 24 числа. Ти маєш направити увагу або йти на фронт, або займатися, бути в тилу і займатися волонтерством. Ви до цього дітьми також займалися чи ні? Чи взагалі були далеким від цього? Виключно племінниками, з якими в нас дуже класні відносини. Мені подобається разом час проводити. Ви знаєте, я просто іноді, знаєте, йдеш по вулиці і спостерігаєш, як хто себе веде з дітьми. І от ти йдеш і такий, хтось там кричить на дитину, або там шурхне якось, да, і ти думаєш, блін, от я би точно так би не робив. І оці от якісь такі роздуми, можливо, вони таким чином приводять до проєктів. You never know, як кажуть. Це цікавий випадок, коли людина не займалася благодійництвом стосовно дітей до цього, і ось так раптом саме вирішив допомагати дітям. Я сам би не справився. У нас потужна команда, це кожна людина, це потужна особистість. І якби у нас, знаєте, як такий налажений організм, який йде вперед. Всі люблять дітей, у всіх дуже класні відносини, у всіх такий тонкий зв'язок з ними з'являється. І ну, це все дійсно приваблює, тому що там немає булінгу, там немає якогось негативного ставлення чи ще чогось. Тобто ну, ми любимо те, що ми робимо. І ми від цього якби отримуємо теж задоволення. Тобто і діти нам дають, і ми дітям даємо. Тобто в нас йде такий дуже гарний обмін. Мені ще подобається, до речі, я згадав, одна з подій, які відбуваються в клубі «Світи», це спілкування з героями нашими, з військовими. Команда «Superhuman» займається реабілітацією військових та протезуванням. Це, мабуть, ви знаєте, таке місце. От ми, у нас проєкт «Світи», і він приваблює чимось, так? А там є проєкт «Superhuman», і він приваблює тими людьми, які там працюють, і тим, що вони роблять. І наша ідея була, ми спілкувалися з однією з основницею проєкту «Superhuman» Ольгою Руднєвою, і ми якраз таки обмінювалися думками про проєкти, і виникла ідея привозити дітей до ветеранів війни, так, і просто знайомити їх, для того, щоб нам всім треба вчитися, як правильно реагувати на людей з протезуванням, на людей з особливостями. Як дивитися в очі, який знак подавати, просто в підтримку, якщо ти не знаєш, що тобі сказати, або ну, не просто витріщатися, так, і там показувати пальцями і так далі. Тобто у нас проходить, там діти можуть просто на візках собі перегони зробити. Тобто беруть візки у військових? Ми включаємо Need for Speed музику, і вони на візках просто гонять, і хто скорше там до точки, от вони просто пробують, як це робиться. У них є можливість взяти протез, натягнути на коліно і спробувати пересуватись. Тобто, щоб вони розуміли, що це таке для людини, яка пройшла війну, яка отримала фізичну травматику таку, і як і зараз, так, і щоб для них нормально складалася оця якби думка про таку людину і відповідно відношення, та щоб вони цінували це все і нормально реагували. І як дітки? Класно. Здається, їм це зрозуміти. Чи це просто для них якась така подія і забули? У них немає такого великого нашарування, як у нас, і вони дуже відкриті до нового досвіду. Для них це абсолютно новий досвід, тому
ми там хвилин 40, у нас така інтро-лекція від психолога з Superhumans, так, і якби в них є можливість задавати питання. З нами сидять ветерани війни. А про що говорять діти з ветеранами? Вони можуть дуже прості питання задавати. А як працює цей протез? Типу, а що ти можеш там пошевелити пальцями? Або, типу, це ж деякі протези, вони там заряджають. Скільки там тримає, типу, ця рука? Типу, там 10 годин, 12 годин і так далі. А що за це дірка? І один хлопець просто собі дірку зробив в протезі, просто тому що, ну, цікаво, ну, йому зручно туди ставити, якби, електронну сигарету. Ось, ну, якби, дуже прості питання, які можуть задавати діти. От, там, наприклад, в одного хлопця, в нього був такий візок, і він виглядав типу як триколісне крісло, і, ну, було питання там, а з якою швидкістю воно як їде, та? Яка максимальна швидкість, чи мав він порушення правил дорожнього руху якесь, ну, типу. Це весело. Так, це, так. Я думаю, ветерани радіють лише від таких спілкувань. Звісно. Тобто тут потрібно зрозуміти таку річ, що вони свідомо йшли на цей вибір. Так? І точно не потрібно просто сидіти, якби боятися і жаліти. Так? Вони цього не потребують. Вони потребують підтримки, вони потребують уваги. Це з того, що я спостерігав. Діти це роблять у найкращий, ненав'язливий спосіб. Так, якщо їм цікаво, вони залишаться, якщо їм не цікаво, вони підуть. От. Тому для них це все новий досвід, це сучасна клініка, це реабілітаційний центр. Так, вони, до речі, в них є можливість зробити протез. Так, тобто вони ліплять з гіпсу, тобто вони приймають участь в цьому процесі. Це ми от там на 3 години їдемо, і оце в них такий освітній процес, да, в Superhumans. Хотів запитати про благодійний фонд. Зараз фондам благодійним, волонтерам, усім організаціям, які, в принципі, фінансуються від донорів, стає дедалі важко з кожним місяцем війни знаходити кошти. Як ви з цим пораєтеся? Це закордонні якісь донати, гранти? Я дуже хочу подякувати в першу чергу нашим донорам, з якими ми починали. Це Кейт Пічвей, це американці, друзі моїх друзів, які просто допомагали нам робити перші програми фінансувати. Це Новий Україн, відомий фонд в Америці, започаткований українцями і американцями. Це Ukraine Hilfe, німецький фонд, який нас підтримує практично з перших днів, і з якими ми почали проект «Світи». І це також Swiss Aid for Ukraine, швейцарський фонд, і інші фонди, люди, компанії, які нас підтримують, які вірять в наш проект. Вони розуміють, що те, що ми робимо з дітьми, це буде наслідком того, що ми будемо бачити в майбутньому. Так, тобто є причинно-наслідковий зв'язок. Ми зараз займаємося, ми будемо бачити те майбутнє, яке особисто я хочу бачити. Тому ми саме і займаємося цим проєктом. Але я знаю, що ви не лише, як то кажуть, на дотаціях живете, а й самі намагаєтеся заробляти. Я зараз про проєкт NFT. Творчий проєкт, правильно я розумію, діти малюють малюнки і потім продають. Я розповім трошки про цей проєкт, але перед тим, як розповідати, я хочу вам подарувати Це ми любимо. Продукцію. Це майка. Дякую. І на ній намальований самурай-пінгвін, так, якого намалювала ось тут дитина. Так, а оце робота вже, яка зроблена арт-дизайнером з компанії Stepico, з якими ми започаткували цей проєкт. І Тобто ось це оригінал, малюнок дитини. Це намалювала Леокадія з міста Київ, їй 14 років, а цей арт зробив художник з компанії NX. Так, прекрасно. Це, звісно, подарунок. Я ось так навіть трохи прорекламую, де можна подивитися на ці роботи в Інстаграмі. І придбати їх, правильно я розумію? Дивіться, придбати малюнки їх дітей можна на опенсорсі сайті, де викладені всі NFT-роботи, унікальні, кожна робота унікальна. Тому ми користуємося можливістю, і коли приходимо в гості, ми даруємо футболки з цими прекрасними унікальними роботами. Так, і багато вже таких малюнків?
Таких робіт 65, вони дуже кваліфіковані і високої якості. Ми плануємо дійти до 100 робіт і запустити певну компанію. Тобто для того, щоб запустити проект, NFT-проект, на це потрібно... NFT – це, пояснимо, творчість, яку можна придбати онлайн. Тобто, якщо раніше купували картини і вішали їх на стіни, то в тебе тепер є твоя власна картина, але онлайн. Ось намальована дитиною. Як діти ставляться, правильно пояснюю? Приблизно так. Як діти ставляться до цього проєкту? Вони якось... Не знаю, підходять до малюнків особливо, щоб він був найгарніший, щоб його обрали, щоб з нього зробили ось такий потім електронний вигляд. Ви знаєте, ми насправді дуже просто пояснюємо. Ми розповідаємо про цей проєкт, і кожна нова дитина, яка з'являється у нас в клубі, в таборі, ми просимо їх намалювати уявну тварину. І ви можете, тобто, і ми не робимо жодних обмежень, тобто, що намалювати? Все, що у вас в свідомості, все, що ви хочете, те малюйте. Ви немає жодних кордонів. І вони малюють. І ви можете побачити, що там іноді роботи, які так, десь з мультфільмів вони можуть зустрічатися, а деякі роботи, вони просто унікальні. Так, вони просто дивують, дійсно, тому що це лише може народитися в уяві. Так, і це чудово. І це гарне поєднання, знаєте, як на стику наук з'являються якісь дуже цікаві речі. Я вважаю, що це якраз дуже цікавий проект 3D-художників України і дітей-переселенців. Я знаю, що діти у вас не лише малюють, а й співають, а що навіть нещодавно гімн свій записали. Це також дитяча була ініціатива, чи це ви запропонували їм? Насправді, ми товаришуємо давно з Павлом Табаковим. Це людина, яка дуже гарно співає, він творчий і він пише сам пісні. Я кажу, слухай, ми не творчі, нам важко отак, ми в роботі, її дуже багато, але ми хочемо співати якусь пісню в карпатських кемпах, яка буде просто драйвити, яку от ми біля ватри будемо збиратися, включати колонку і співати. Я кажу, добре, ми зробимо. І вони написали нам гімн, і ми все літо співали пісню «Світи». Ти світи, світи, по світу там, де ти. Ти лети, лети, до мрії ти лети. Ти крізь шторм пройди, відкрий нові світи. Просто лети з нами у нові світи. Це є сила, сила, коли разом ми. Ти не дай себе в обійми самоти. Друзі тут знайдеш, нам треба разом ти. Будь яскравішим за всіх і світи. Світи, світи, бо світо там. Дітям сподобався? Звісно. Вони так? Його полюбили. Так. Все вже в телефонах, на дзвінках поставили собі. Як в кого. Що далі? Літо закінчилося. Зараз попереду зима. Я розумію, що всі ці хаби в містах будуть працювати, мабуть, як так званий пункт незламності. Але для дітей і їх батьків, куди можна прийти, коли немає світла, не дай Боже, знову це буде. Які ще далі плани? У нас план продовжувати працювати. Ми не відволікаємо дітей від програми шкільної, тому у нас перші заняття починаються в 16:30 і закінчуються, як коли, іноді в 19, іноді в 20:00. Тому ми будемо працювати поряд з шкільною програмою. Якщо не буде можливість школам проводити заняття, то ми будемо робити офлайн заняття, можемо робити їх прям цілий день. Так, і це буде продовжуватись підтримка. Коли будуть шкільні канікули, ми будемо знаходити класні місця в Україні і возити туди дітей. А далі задача – це в інших містах відкриватися. І відкриватися за кордоном для того, щоб, ви знаєте, не забували просто про Україну, так, не забували про те, що тут є наша земля, і якщо і комусь страшно, і хтось виїхав, так, то пройде час, і можна буде повертатись, і треба буде повертатись, і просто привозити сюди свої мізки, ідеї, і впроваджувати тут. Я сподіваюся, що багато таких будиночків
які світяться, так, якщо так можна сказати, буде по Україні. Дійсно, дякуємо вам за вашу роботу. Це буде Київ найближчим часом, правильно я розумію, відкриття? Перший Житомир, Житомир, наступний Київ. Потім Київ. Цього вистачить для того, щоб дати змогу займатися усім охочим? Як ви впораєтеся із кількістю заявок? Їх, я думаю, багато. У нас є ідея, що в Києві це може бути одразу там 2-3 локації. Ось однозначно це правий лівий берег. А ось в Києві корки дуже сильні. Я вчора сам відчув це, простоявши 2 години. Тому так, ми відкриємо декілька локацій, і щоб це було людям зручно, щоб це було десь біля метро. Ну, в порядку черги будемо приймати всіх охочуючих. Так, ну, через себе не перестрибнемо. Що зможемо, то будемо робити. Ну і звісно, влітку в Карпати знову. Але я сподіваюся дуже і бажаю вам, щоб ви поїхали з цими дітками-переселенцями, з дітками військових, всіма, хто у вас є, вже в не в Карпати, а в гори, але в Криму. З великим задоволенням. Сподіваюся, що у вас теж там скоро з'явиться всередині. Це є в нашій уяві, ми це плануємо, і ми плануємо, щоб проєкт «Світи» також працював в Криму. Дякую вам за те, що ви робите, і за те, що завітали сьогодні до нас. Дякую, що запросили.